Отак досправилися з нашою розводкою води. Канава вже прорита, як ми бачимо. Складаємося, йдемо додому. Сьогодні вже вихідний. Ось виліз я на нашу пристройку. Подивись на цей бомбічний вигляд. Також, щоб кришу зняти і зробити другий етаж. Або зробити кришу, як на багатоетажках, плоско і зверху терасу. Оце взагалі була бомба. Дивіться, які вигляди.